Ось у цьому будинку, який раніше стояв пусткою, зараз мешкає Ольга та її 8 дітей. Сім'я з Бахмуту на Буковину приїхали декілька місяців тому. Тут поволі облаштовується, і лише спогад про рідне місто викликає смуток і біль. Ольга пригадує, як працювали у Бахмуті, як кожну копійку заощаджували на омріяний дім, і як все це перетворилося на руїну. Тяжело. Ми, звісно, не допивали, не доодівалися, діти тих конфет не добачували, коли купляли цей дом. Тому що все вдома. Тяжело було на нього збирати. А так все їх забрати. Саму ж війну мати з дітьми відчули, що в 2014-му тоді також переховувалися по підвалах. І навіть одного з синів передчасно Ольга народила в укритті. А ранок 24 лютого для них розпочинався, як зазвичай. Тож, метушившись біля 8 дітей, вона навіть не встигла почитати стрічку новин. Утром встала, приготувала завтрак. Я завжди їм блинчики сладенькі роблю з чайком, або там, з медом, або з варенням до чаю. Або хто з маслом любив. Дітей побудила, рубашечки, штанці, все ж понаглажувати, глажу. Вони там пішли завтракати, вже їх поодівала, вже все. Вже рюкзаки ми оділи, вже виходити з хати. Дзвоне мені учительниця і в сльозах і каже: «Оля, війна». А далі 4 тяжких місяці життя у підвалах. Ольга пригадує, кожен день очікували, що вибухи, які колись припиняться. Проте цього разу ворог був жорстокіший. Рядом була школа, де мої діти вчились перва. І туди влучила ракета. І там, виходить, 16 домів розбило. І попало чуть-чуть і до нас. У нас і окна вилітали, і потолки потріскалися. І ми за ніч, виходить, да, за ніч не спали, зібрали ті сумки, документи. Все там осталося. Було таке, що і дітей скільки оставалося, родителі не вивозили, а скільки діток там погибло. Там багато діток погибло. Евакуація з дітьми була непростою. Спершу дісталися до Рівненщини, жили там деякий час. Потім переїхали на Буковину. Тут їм підібрали порожній будинок. Родина навіть вже господарство завела. Мають курей, качок та 2 кокіс. Мріють ще завести корову і свиней. А ось у цих хатинках мешкають кролиці. Їх підгодовує 10-річний Олексій. Каже, скоро матиме поповнення, тож не шкодує смаколиків. Вона любить їсти траву, траву з земляники, і сіна любить. І вона породиста, і у неї порода називається бабочка. І у нас ще там кролик, він теж породистий. Погодувавши кролів, Олексій з меншими братами вирушає до качок. Допомагають матері і старші доньки, дбають про менших, а батьки тим часом мають можливість заробити гроші, бо ж роботи не цураються. Черешеньку ту рвали у старости нашого, потім в сусідів тут, в цих повище сусідів ми гарбузи пололи, ось сусіді внизу черешню збирали, потім і малину пололи, їм тут, ну так, допомагаємо, вони теж нам. Сьогодні дзвонить сусід, це що внизу, вона каже: «Ольга, в тебе є огірки?» Кажу: «Немає». Він каже: «Приходь за огірками». Тут всі з малку навчені працювати, мають і власні інструменти. Ось Ольга хвалиться нещодавно придбаною пилкою та бензокосою. Лад наводять і на своєму подвір'ї, і там, де їх просять. Якась копійчина на той хліб та конфети кожен день їм купляти треба, вже є. Та поміж роботою знаходять час і для дітей. На Буковині хлопці можуть безтурботно розважатися на батуті. Не відстає від старших і 3-річний Владик. Поки хлопці бешкетують, 13-річна Анастасія ділиться з нами маленькою приємністю. Розповідає, завжди мріяла про собаку хаскі. І одна з місцевих жителів подарувала їй ось це цуценя. Нам її подарували тут, в Черновцях. Ми, коли гуляти виходимо, вона з нами. Коли кататися виходимо, вона з нами, біжить з нами. Поки діти нам показують своїх вихованців, мама Оля упорядковує цьогорічні заготовки на зиму. Наварила багато варення, каже, то малечі до блинців. За роботою жінка відволікається і навіть знову починає мріяти. Саме найбільша мрія – це приобрести дом, щоб було воно своє, що якщо мене і чоловіка не стане, щоб дітям щось. А поки
Таки мама розповідає про мрії. Дмитрик одну зі своїх вже здійснив. Навчився їздити на велосипеді. І це лише початок здійснення їхніх мрій. А головна для всіх українців – перемога ще попереду. І родина вірить, невдовзі ЗСУ виженуть всіх окупантів з української землі. З Чернівецької області Ольга Лучик, Ігор Ріга. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».